всіх, хто зараз разом з телеканалом «Вітер». Ми вже зібрали для вас головні події цього тижня, аби ви знали більше. Тож, чим жив Кропивницький та область, розкажемо далі. Замість медичних лабораторій – казарми для курсантів. До Кропивницького переїхав ще один донецький виш. Університет внутрішніх справ евакуювався з Маріуполя та оселився в приміщенні, в якому раніше працював Донецький медичний університет. Про те, як облаштувалися, дивіться у наступному сюжеті. Із Маріуполя у Кропивницький евакуювався Донецький університет внутрішніх справ. Разом з викладачами переїхала і частина студентів. Курсантка Анастасія Сучко згадує ранок 24 лютого. Я з міста Маріуполь. Проходило це все дуже швидко, несподівано. Десь о 6 годині ранку у нас була бойова тривога. Ми приїхали. Вночі були чутні вибухи, але ми думали, що все буде добре. Проте ситуація загострювалася, тож заклад вирішив евакуювати студентів та працівників. Це вже шостий переїзд університету з 2014 року. Зрозуміло, що не всі у нас виїхали, не всі виїхали і курсанти, і не всі виїхали студенти, але більшість з нами. І, в принципі, евакуацію нашого навчального закладу ми розпочали з особового складу. Ми вивозили курсантів, ми вивозили студентів, ми вивозили викладачів. Більшість зрозуміла, що залишилась там, ми не встигли, бо всі ми бачили, як швидко Маріуполь в оточення потрапив. Наразі до Кропивницького перемістилися майже 400 студентів із 3 тисяч. З них 150 курсантів проживають у казармі університету, решта винаймає квартири або заселяється у гуртожиток. Ми всіх чекаємо. Кожного дня виїжджають, буквально вчора виїхали ще у нас 4 курсанта з окупованої території. Тобто ми поки всіх чекаємо, будемо раді всіх зустріти, прийняти. У нас для цього вже є можливості. Обладнання і меблі університет ще потроху довозить, дещо купує нове. На умови студенти не скаржаться, кажуть, усе необхідне для навчання і життя є. Проживаємо у казармі тут, облаштувались, ліжко є. Тепло їсти є, все добре. Тож тепер університет готується приймати першокурсників у Кропивницькому. Ректор каже, після завершення війни покидати Кіровоградщину не планують. Анна Гончаренко, Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Перейменування не потребує витрат ані з міського бюджету, ані з боку містян, повідомляють в міській раді. За роз'ясненням юристів, зміна назв вулиць, площ і провулків у Кропивницькому не несе за собою необхідність обов'язково і терміново змінювати дані в установчих документах чи місце реєстрації. Нагадаю, що у Кропивницькому триває процес зміни назв топонімів, пов'язаних з Росією чи історією комуністичного руху. Відбулося у травні кілька засідань топонімічної комісії. Результат ви бачили на останній сесії міської ради, коли понад 20 топонімів було перейменовано. І зараз продовжуємо цю роботу. Біля 150 топонімів ще підлягають перейменуванню. Керувати своїм життям можна за допомогою маркеру. Так стверджує харків'янка, яка переїхала до Кропивницького. За кілька днів оговталась від стресу за допомогою нейрографіки і почала допомагати іншим людям у такий спосіб долати стрес. Більше про цей психологічний метод розкаже наша Юлія Бабак, яка побувала на одному з занять. Марина штовхає маркером монету на папері та промальовує хаотичні лінії. Для дівчини це перша вправа з нейрографіки. Як вже почула потім з людей, які ходять сюди не перший раз, кожен з них пропрацьовує якусь свою проблему. На перетині лінії утворюються кути. Це і є наші психологічні проблеми, пояснює тренерка саморозвитку Наталія. Тож наступний етап – ліквідувати їх. Скруглять ось ці всі угли, да, щоб у нас гармонічна нова нейронна свість створювалася мозком. Неосвідомленим малюванням таких картин люди позбуваються страхів, тривожних станів, внутрішніх конфліктів і інших психологічних бар'єрів, ділиться тренерка. Ми сьогодні будемо рисувати радість. Така психотехнологія – одна з найефективніших в умовах війни, тому щойно Наталія оговталась за допомогою нейрографіки від спогадів про вибухи у Харкові, вирішила допомагати долати психологічні бар'єри іншим. Мені так захотілося, думаю, господи, так хочеться щось прекрасне зробити в цьому місті.
Відкрила безкоштовний гурток з нейрографіки в міській бібліотеці. Дозвіл на це дала адміністрація книгозбірні. Щойно Наталія пояснила користь курсу. І з першого заняття учасниці відчули результат. Це, по-перше, було спустошення, а потім вже була нова енергія. Марина ж сподівається вирішити проблеми з роботою. Пропрацьовую питання з приводу майбутнього, з приводу того, куди рухатись по життю і професійному плані, ну, більш професійному питанні про проблеми з роботою. Наталія запевняє, перш за все, варто поглянути на неї з іншого ракурсу. Саме це і дозволяє зробити нейрографіка. Он был конфликтный здесь. То есть мы одну картинку конфликтную для мозга заменяем на непривычную для мозга новой цветной разноцветной картинкой. Тож вирішення проблеми, запевняє фахівчиня, Марина побачить, як тільки домалює і розфарбує свою картину. Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини CBN. Троянди з Донеччини прикрашатимуть вулиці Кропивницького. Покровська міська рада передала на Кіровоградщину 1000 саджанців квіток. Половину з них під дощем висадили кропивничани. До процесу долучились і переселенці з Донецької області. Подробиці у наступному сюжеті. Яма така, сорок на сорок. Половину отриманих троянд від покровчан вирішили висадити на перетині вулиць Маланюка та Михайлівської. Усе для цього підготували місцеві комунальники. Спочатку я не повірила, тому що в нас такого ніколи не було, такої великої поставки, щоб безкоштовно надали нам такі троянди. А потім, коли побачила, як нам нова пошта завезла в двір, то трошки була навіть ошарашена. Попри дощ, на висадку троянд приїхали з півсотні людей. Керівники області, кропивничани та переселенці з Покровська. Символ великого єднання українського народу від сходу до заходу, від півдня до півночі. Ми єдині, єдині в своєму бажанні бути вільними, незалежними і жити в заможній державі Україна, яку ми збудуємо своїми руками, і обов'язково так буде. Заквітнути троянди мають наступної весни. Ще 500 кущів цього тижня висадять у дендропарку. Яна Семенюк, Марія Тарасенко, CBN. Олександрійці влаштували благодійний концерт, щоб відзначити День вишиванки і підтримати Збройні Сили України. Тут всі охочі могли не лише пожертвувати кошти, а й долучитись до флешмобу і вплести стрічку у карту України з мотивуючим написом про рідне місто. Тетяна Безсмольна майже 50 років як Олександрійка, але народилася і виросла у Херсоні. Стрічку з написом про рідне місто жінка в'яже на стенд у вигляді карти України з вишивкою. Я написала: «Я люблю Україну і люблю Херсон, тому що Херсон – це моє місто. Там я народилася, там народилася моя донька, там я навчалася. Дуже хвилююся за Херсон. Херсон – це Україна!» Фон стенду символічний – це маскувальна сітка. Ідея створення карти належить працівникам культури. Так хочуть зберегти пам'ять про єдність українців під час війни. Ми придумали сплести ось так Україну, яка є цільна, єдина, мирна. А вишиванка – це наш певний ідентичний такий код, який переможе, який робить все для перемоги, який нам дає силу. А через декілька років, коли ми будемо святкувати 10-ту, 20-ту річницю перемоги, ми обов'язково виставимо як раритет. А впродовж всіх цих літніх дуже сонячних днів кожен може прийти і написати своє побажання, щире, те, що в нього в серці. В'яжуть стрічки і вимушені гості Олександрії, зокрема хлопці з Маріуполя. Ну, я жив на сйомній квартирі, дом згорів, весь повністю, бабушка осталась. Через знайомих зв'язуємося. Зв'язок з нею є. Тим часом зі сцени, що розгорнулася на сходах Палацу культури, лунають патріотичні пісні. І на ньому цвіте росяниста доріжка.
задачі нашої було створити програму і трішки розвантажити людей, тому що на сьогоднішній день нам всім дуже складно. Складно жити в такий час, але ми збираємо кошти, ми хочемо підтримати і допомогти Збройним силам України. На концерті у вишиванках як артисти, так і глядачі, і навіть чотирилапі. Національне вбрання демонструють і під час дефіле. Родзинка показу – вінок з воскових квітів від Олександрійки Олени Мітюріної. В Україні лише 4 майстрині працюють у цьому автентичному стилі. Це останній мій віночок. Я його зробила. Це єдиний віночок, який я змогла зробити під час війни. В ньому надія, весна і перемога. Наприкінці дійства олександрійці розгортають рушник з орнаментами, притаманними різним регіонам Олександрійщини. Мало хто знає. Протягом заходу тривав збір коштів на підтримку ЗСУ. За 40 хвилин програми вдалося зібрати майже 5 тисяч гривень. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, CBN. Наша команда вже готує для вас свіжі новини з життя Кропивницького та області. Тож бережіть себе і своїх рідних і не забувайте слідкувати за головними подіями на нашому сайті, YouTube і телеграм-каналах та у соцмережах.